Активісти волі разом із сільськими головами Верхнянської громади обговорили покроковий план дій новоствореної громади, яка вийде із підпорядкування району і набуде статусу міста обласного значення. Михайло Якимчук каже, села, які першими випробують на собі реформу децентралізації, отримають прямий зв'язок із держбюджетом та матимуть інфраструктурну субвенцію для розвитку. Активісти волі від самого початку супроводжували процес об'єднання, не залишили новостворену громаду і тепер. Партія «Воля» приймала дуже активну участь в об'єднанні цієї громади, допомагала всім в юридичних аспектах, всю допомогу надавала. А також ми зобов'язалися в подальшому підтримати повністю ставлення цієї громади в подальшому. Один із важливих пунктів розвитку громади – це інфраструктурна субвенція. Ці кошти можна використати на відновлення дороги, будівництво та ремонт дитсадків, шкіл, амбулаторій. Друге джерело спецфонду – Міністерства екології. За ці гроші громада може вирішити проблеми з вивезенням та утилізацією сміття, збудувати очисні споруди, берегоукріплення та, що найважливіше для мешканців Верхньої, вирішити питання з питною водою. Третє джерело – надходження коштів, європейські фонди, за рахунок яких можна будувати індустріальні парки. Будуть залучені спеціалісти з сфери житлово-комунального господарства, будівництва, адміністративного устрою. Зміни мусять бути, зміни повинні відбуватися, і ми повинні від цих змін очікувати тільки щось позитивне, адже так живе Європа. Ми їздили в Польщу, ми бачили польські гміни, як вони розвиваються, який поштовх дало для розвитку громад після об'єднання. Нагадаємо, незважаючи на тиск і перешкоди Франківської обласної влади, Верхнянська громада з партійців волі на усіх рівнях отримала шанс на розвиток, а також можливість розпоряджатися власним майном, землями та власними природними ресурсами.